Вітаю вас в прямому ефірі на Суспільному у Чернігові. Програма «Тема дня» в студії Ірина Мельник. Зараз на розгляді у Верховній Раді перебуває проєкт закону про працю. Він має замінити діючий нині кодекс законів про працю. Що зміниться в новому трудовому законодавстві? Чому зміни викликають протест у профспілок? І що являє собою нове трудове законодавство? Європейський підхід чи трудове рабство? Про це сьогодні в студії «Теми дня» ми поговоримо з Георгієм Сандолом, директором громадської організації «Трудові ініціативи». Пане Георгію, вітаю вас в нашій студії. Та Тамарою Назіною, завідувачкою відділу соціально-економічного захисту Федерації профспілок Чернігівської області. Пані Тамаро, вітаю вас в нашій студії. Ми працюємо в прямому ефірі. Якщо протягом нашої розмови в студії у вас з'являться запитання до учасників програми, будь ласка, телефонуйте. Телефон студії 67 87 33, код Чернігова 0462. Також традиційно тему дня можна дивитися прямо зараз в соцмережах. Це наша сторінка у Фейсбуці. Також можна дивитися на сайті cn.suspilne.media і можете залишати свої коментарі під постами трансляції. Ну і також можете надсилати запитання і коментарі через Телеграм або Вайбер за номером 093-2300-123. Ми озвучимо їх протягом ефіру. Ну і спочатку пропоную вам подивитися інформацію, яку ми підготували. Вона стосується того, яким був Кодекс законів про працю і що буде, ну, і як буде виглядати нове законодавство про працю. Пропоную подивитися. Проєкт закону про працю було подано до Верховної Ради 28 грудня 2019 року. Його розробляли фахівці Міністерства розвитку економіки, торгівлі та сільського господарства. Цей документ замінить Кодекс законів про працю. Чинний Кодекс законів про працю було затверджено 10 грудня 1971 року. Після цього до нього вносилися зміни. Кодекс складається із 18 глав. Новий проєкт закону про працю – із 10 глав. Зокрема, він не містить розділу про діяльність профспілок. За словами міністра розвитку економіки Тимофія Милованова, для реформи ринку праці треба також ухвалити інші законопроекти. Про стабілізацію функціонування системи загальнообов'язкового державного соціального страхування, про страйки та локаути, про окремі питання діяльності профспілок. Отже, панове, цілий кодекс законів про працю має замінити один закон про працю. Ну і скажіть, будь ласка, якою є думка профспілок, чи на часі зараз зміни в трудовому законодавстві, пане Георгію? Знову ж таки, ми вже бачили рішучий протест усіх національних профспілок в Україні. А також до української влади звернулося міжнародні об'єднання профспілок, які висловлюють своє глибоке занепокоєння даної ситуації. Адже, окрім багатьох процедурних порушень, того, як він подавався до Верховної Ради, є ще занепокоєння через те, що він напряму порушує в деяких моментах 22 статтю Конституції, яка гарантує те, що при прийнятті нових законів не може бути звужено існуючий обсяг прав громадян, а також він порушує конвенції Міжнародної організації праці, які були ратифіковані Україною та є частиною українських національних зобов'язань. Пане Георгію, я вас запитала, чи на часі зараз вносити зміни до трудового законодавства, чи ні? Звичайно. Закони – це живий організм. Їх треба оновлювати, але знову ж таки враховувати конституційний принцип, що при їх прийнятті не може бути звужено обсягу прав громадян. В чому проявляється звуження обсягу права громадян? Дивіться, тут таке питання, тому що воно всеохоплююче. Адже кодекс, який є чинний, кодекс законів по працю, так, він був прийнятий 71-го року, але він модернізується, останні правки там цього року. Там було більше сотень виправлень, доповнень, таке інше. Звичайно, виникають нові форми зайнятості, треба захищати нові види працівників, наприклад, домашніх працівників тощо. Даний проєкт трудового кодексу, він фактично вводить ту систему, яка на Заході називається at-will employment. А це значить, що роботодавець може за власною ініціативою, без пояснення жодних причин, звільнити особу. І якщо... Ми про це більш детально поговоримо. І якщо зараз
кодекс законів про працю гарантує, наприклад, профспілковий захист, захист від переробіток. Даний закон про працю їх всіх скасовує. Пані Тамаро, якою є ваша думка? Чи на часі зараз вносити зміни до законодавства про працю? Звичайно, зміни обов'язково треба вносити, але не такими темпами і не на таких умовах, які були подані законопроекти, і що у них зазначено. Що думають з приводу нового трудового законодавства роботодавці, пропоную послухати далі. Документ, який у нас, згідно якого ми робимо трудовий кодекс, він, як мені не пам'ятаю, по-моєму, чи 71-го, чи 70-го року розроблений, ми до сих пір по ньому працюємо. Він там і не передбачає там ні офіційної фіксації сучасних там форм праці, там дистанційної, домашньої, або якісь там тимчасові роботи. Ну я так вважаю, що це сприяє нелегальній зайнятості. Тому я думаю, що вони передбачаться, напевно, якісь внести зміни до трудового кодексу. В цілому, на мою думку, що треба знайти баланс, щоб максимально були почуті профспілки і роботодавці. Ну, також ми проаналізували зміни у трудовому законодавстві, яке пропонується і зараз знаходиться на розгляді у Верховній Раді, і вирішили звернути увагу на найбільш важливе, на думку редакції програми, тема дня. Ну, і дивимося далі, що у нас вийшло і на що ми звернули увагу. Що змінюється? Трудові договори. Замість трьох видів буде сім. До безстрокового, строкового та короткострокового додаються сезонний з нефіксованим робочим часом, учнівський та договір з домашнім працівником. Звільнення. Роботодавець має право з власної ініціативи розірвати трудовий договір з працівником. Про це він має повідомити заздалегідь, не менше, ніж за 15 днів, якщо загальний стаж роботи працівника у нього не більше 6 місяців, не менше, ніж за 90 днів, якщо стаж понад 10 років. У разі порушення цих строків роботодавець виплачує працівникові компенсацію, не менше подвійного середньоденного заробітку за кожен робочий день. Робочий час. Нормальна тривалість робочого часу складає 40 годин протягом кожних 7 днів. Перерви між робочими змінами не має бути меншою за 12 годин. Обов'язковий період вихідних скорочується із 48 до 24 годин. Понаднормова робота. Нині понаднормова робота оплачується у подвійному розмірі. У проєкті закону пропонується не менше ніж 20% ставки окладу за кожну годину роботи у нічний час. За згодою сторін, робота у вихідний день може компенсуватися іншим днем відпочинку. Вагітні. У відпустку для догляду за дитиною зможуть іти як жінки, так і чоловіки, або інші особи, які є законними представниками дитини. Їх, а також вагітних, не можна звільняти. Люди з інвалідністю. Роботодавець більше не зобов'язаний виділяти не менше 4% робочих місць для людей з інвалідністю. Отже, на такі зміни ми звернули увагу в редакції, і зараз пропоную нам обговорити їх в студії. Перше, на що ми звернули увагу, це на те, що кількість трудових договорів, раніше було 3, вона збільшується до 7. Що ви думаєте з цього приводу? Це додаткові переваги чи навпаки якісь ризики для тих, хто вступає в трудові відносини? Знову ж таки, тут системний підхід до того, які трудові договори є, якщо зараз за замовченням це безстроковий трудовий договір. Лише у випадках, коли не можна передбачити стабільну зайнятість, може бути короткостроковий. Наприклад, підприємство воліє існувати там один рік. А тут дозволяється необмежене застосування саме строкових трудових договорів. І працівник опиняється в атмосфері страху, що йому його не продовжать. Також вводиться такий цікавий тип договорів, як договори з нефіксованим робочим часом. А це тип договорів, з якими, наприклад, на Заході дуже зараз воюють профспілки, адже за ними працюють, наприклад, ось ці кур'єри, там доставка їжі тощо. Тобто роботодавець має свого працівника за викликом. Він надає роботу лише, якщо вона є, і не забезпечує стабільною зайнятостю. За цим проєктом... А я не розумію, Георгію, що тут поганого? Якщо людина погоджувалася на таку роботу і уклали договір, в якому прописали всі умови співпраці, ну, якраз це і може бути. Ну, це не сприяє стабільній зайнятості, адже за цим договором робота має надаватися, і він буде вважатися виконаним, якщо роботодавець забезпечив роботою лише 8 годин.
годин на місяць. Так? Тобто, якщо зараз для там, нормального заробітку це 40 годин на тиждень чи там, менше, то тут це сприяє тому, що людина має шукати ще іншу додаткову роботу. Тобто, формально ми, можливо, скоротимо кількість безробітних, да? Тому що люди будуть працювати за цими договорами. Але світова практика... Ну і можливість існування такого, такого договору дає можливість все-таки людині працювати офіційно. Ні. Це, хоч і не повна зайнятість. Це створює можливість для зловживань. А в чому вони можуть проявлятися? В тому, що особа буде працевлаштована за договором з нефіксованим робочим часом. Тобто і на власний розсуд роботодавець буде визначати, коли їй приходити, коли їй не приходити. Тобто людина стає заручником цих 8 годин та нефіксованого робочого часу. Приклади, наприклад, у Великобританії останніх 5 років вже довели згубність подібної практики. Пані Тамаро? Ну, за цими всіми договорами, якщо сьогодні чітко, конкретно людина орієнтується, які у неї права, а роботодавець знає, що у нього виник обов'язок, то він зобов'язаний виконати свій обов'язок. У майбутньому, тобто в тому законопроєкті, який подала саме Кабінет міністрів України, ці усі моменти нівелюються. А що ви думаєте, тут з'явився і учнівський договір. В статті 23 нового законопроекту це особлива форма трудового договору, яка передбачає поєднання виконання працівником посадових робочих обов'язків з навчанням на робочому місці. Що ви думаєте про це? Ну, в деякій мірі це може бути дуже добре, але коли працівник працює і виконує ще одну роботу, це добре. А коли працівника приймають за учнівським договором, і він більше ніде не працює, а здобуває іншу робітничу, я якраз наголошую, робітничу професію, то і заробітна плата в нього дуже буде низька. У нас є запитання у Вайбері від тата Ауді. Щоправда, воно не стосується зовсім нашої сьогоднішньої теми. Тому, будь ласка, шановний користувач, ми будемо ще піднімати тему виплати пенсій в програмі «Тема дня». І, будь ласка, пишіть свої запитання, коли ми будемо в студії обговорювати саме тему пенсії. Ну, ми рухаємося далі. Ще на що ми звернули увагу, це на питання звільнення. Новий законопроект допускає звільнення працівників за ініціативою роботодавця. І це викликає найбільший протест саме у профспілок. Будь ласка, панове, прокоментуйте, чому саме. Ну, дивіться, в першу чергу треба сказати, що такої системи немає в жодній країні Європи і жодної країни, що підписала угоду про асоціацію. І це, до речі, порушує угоду України про асоціацію. Тобто, це, в принципі, нівелює будь-які інші гарантії. Тобто, в будь-якій ситуації роботодавець може просто звільнити особу. Про компенсацію та строк попередження. Також в проєкті передбачено, що конкретні строки та конкретний розмір виплати компенсації може бути прописано саме у трудовому договорі. Це буде прописано один день і одна гривня, і формально вимоги закону виконані. А що стосується можливостей внесення змін до цих проєктів трудових договорів, ми ж всі розуміємо, яка є влада для перемовин у працівника і у великої, наприклад, транснаціональної корпорації. Це буде не свобода договору, а лише диктат. Тобто і країни, в яких... В чому ви вбачаєте диктат? Тому що працівнику буде пропонуватися певний вид договору, а не хочеш, в нас ще стоїть армія безробітних. Тобто ми наймемо іншого. Тобто, ви зараз насправді говорите з іншої позиції. Є позиція, коли роботодавець знайшов цінного працівника, і чому ви думаєте, що у такому випадку люди не сядуть і не домовляться про такі умови роботи, які будуть викладені в трудовому договорі, які будуть прийнятні як для роботодавця, так і для найманого працівника? Теоретично це можливо, але практика показує, що в відносинах домовленостей з роботодавцем ефективні лише колективні методи, наприклад, через профспілки. Індивідуально домовитись, наприклад, з великим металургійним комбінатом чи вугільною шахтою – це на практиці неможливо. Ну, дивіться, стаття 35 законопроекту, про який ми зараз говоримо, пані Тамаро, долучайтеся до нашої розмови, в ній чітко прописано, за скільки днів треба попередити працівника, залежно від того, скільки часу він працює в роботодавця. І якщо звільнить його раніше роботодавець, то там є ще штрафи в законі. Ви розумієте, в чому справа? Штрафи треба буде довести, якщо працівник поскаржиться.
Але у всіх випадках стоїть саме назва статті. Це за ініціативою роботодавця. Це говорить про те, що хтось комусь сьогодні не сподобався, і завтра вас повідомили, що ви вже звільнений. Пані Тамаро, чому ви говорите про сподобався чи не сподобався? Якщо тому, що працівник несумлінно виконує свою роботу, і нарешті роботодавець має можливість позбутися цього працівника і найняти іншого, який буде більш сумлінно працювати. В договорі. Як ви сказали, вони будуть прописані в договорі. На сьогоднішній день така форма, як контрактна форма, це також договір, там все прописано. Але якщо десь хтось порушив одна із сторін, тоді тільки виникає таке право. То згідно законопроекту право виникає у роботодавця. А в робітника тільки захист, який він не знає, куди піти. Можна я доповню, що є фундаментальна конвенція Міжнародної організації праці номер 158, яка встановлює, що розірвання трудових відносин з ініціативи роботодавця має мати під собою певну причину та обґрунтування. Наприклад, так, несумлінне виконання обов'язків тощо, але причина має бути. 35 стаття не встановлює жодної причини. Рухаємося далі. Ще на що ми звернули увагу, що згідно з законопроектом, який зараз на розгляді у Верховній Раді, нововведення стосується робочого часу. Так, нормальна тривалість складає 40 годин протягом, слово «тиждень» замінили на кожних 7 днів, і перерва між робочими змінами не має бути меншою за 12 годин. Давайте про це тепер поговоримо. Ви розумієте, в чому справа? Що ж це говорить за собі 12 годин? Я наведу приклад. Працівник працює сьогодні з 10-ї, і в нього 8-годинний робочий день. То наступного дня йому можуть сказати, що ти приходиш не на 10-ту, вибачте мені, а вже на 6-ту ранку, а на 3-й день. Якщо чітко додержуватись не менше 12-ти, це 2-га година ночі. Но не менше 12-ти не означає, що рівно 12 годин? Ні, це не означає. Але також оці 12 і 24 – це гарантований тільки один вихідний, а не два, як є у нас сьогодні. І працівник завжди буде якраз саме знати те, що йому можуть змінити його графік роботи або внести зміни до його договору. Якщо працівник не погодився на зміни до договору, є право у роботодавця, знову ж таки, його звільнити. Пані Тамара, знову ж таки, всі ці умови і кількість вихідних мають бути прописані в трудовому договорі. Правильно? Перш ніж людина влаштовується на роботу. І мова в законі йде не про те, що тільки 24 години має людина вихідний між робочими змінами, а має бути не менше 24 години. Це передбачає, що може бути і два вихідних, і навіть три. Будь ласка, це все може бути, але те, що ми маємо на сьогоднішній день, і те, що говорить пан Мілованов про те, що повернуться до нас от ті заробітчани, на ось такий трудовий договір, який вони пропонують, вони взагалі сюди не повернуться. І знову ж таки, функція законодавця, власне, за першою статтею Конституції ще ніхто не відміняв те, що в нас Україна соціальна держава, це забезпечити мінімальні сприятливі гарантії для працівника. Як ми бачимо, сприятливих мінімальних тут немає. А чи неможливо розглядати варіант, що, можливо, хтось готовий працювати і 6 днів на тиждень, аби мати більшу заробітну плату? А це сьогодні дозволяється, будь ласка. Укладайте додатковий договір, укладайте його за сумісництвом. Є робота, є вакансія. Це ж не заперечує цього нічого. І в тих саме кодекси законів про працю, які подали альтернативний, це все передбачається. Але якщо ми кажемо про те, що ми йдемо до Європи, де є тренд до скорочення робочого часу зі збереженням заробітної плати, наприклад, в Німеччині металурги 28 годин на тиждень працюють, так, і ми взяли на себе певні європейські зобов'язання, то треба їх вже якось дотримуватися і намагатися дивитися на дороговказ саме європейський. Тобто ви вважаєте, що оці зміни в цьому законопроєкті, про які ми говоримо, негативні. І вони до європейського трудового законодавства не наближаються ніяк? Звичайно, Європейська конфедерація профспілок вже сказала, що в нашій сім'ї, вибачайте, з такими законодавчими ініціативами. Як це підтверджено? Це була заява чи яка? Це заява була і Європейської конфедерації профспілок, і Світової конфедерації профспілок, до якої входять 200 мільйонів людей по всьому світу.
Ми продовжуємо говорити про зміни, які передбачені новим трудовим законом про працю, законопроектом, вірніше. І ще важливі зміни, на які звернули ми увагу і профспілки також, це оплата праці в понаднормовий час. Нинішній законопроект пропонує, що це має бути не більше 20% від оплати за одну годину праці. Діючий закон, кодекс про працю, не менше, вірніше, діючий закон про працю передбачає, що має бути 100% доплата за роботу в понаднормовий час. Що думають з цього приводу профспілки? Профспілки думають, крім того, що зменшена оплата праці, катастрофічна аж у 5 разів. Крім того, ще знято обмеження використання понаднормовими праці. Якщо в сьогоднішньому кодексі законів про працю України у нас є чітко конкретно прописана ця норма 120 годин на рік, то обмеження ці всі зняти, і роботодавець за потреби його використати працівника свого в роботі, він може застосовувати понаднормову працю без обмеження годин. А заробітна плата, як я вже сказала, за понаднормову працю 5 разів менше. І навіть міжнародні зобов'язання України кажуть, що це не менше 25%. Тобто це пряме порушення і міжнародних норм. І знову ж таки, якщо людина відмовиться, наприклад, на Великдень виходити на роботу, у роботодавця буде 35 стаття, за якою його просто звільнять. Ось така модельна ситуація. Далі ми поговоримо про зміни, які стосуються людей з інвалідністю. Згідно з новим законопроектом, роботодавець більше не зобов'язаний виділяти 4% робочих місць саме для людей з інвалідністю. І це буде говорити про те, що та людина, як ми зараз говоримо, з інвалідністю, більша їх частина може втратити свої робочі місця. Чому? Ось ця квота, яка діє на сьогоднішній день, зобов'язання роботодавця мати в себе на підприємствах, установах і організації людей з інвалідністю, їх позбавить цих квот, і вони в більшій своїй частині просто-напросто позбавляться від цих працівників. І це, звичайно, цей законопроект б'є в першу чергу по тим вразливим категоріям населення, як колега правильно сказала. І скажіть, будь ласка, а як щодо вагітних в новому законопроєкті? Як їх правам? Залишаться збережені чи ні, на вашу думку? Дивіться, в принципі, норма про те, що особу вагітну або під час декретної відпустки звільнити не можна. Але диявол криється в деталях. Якщо зараз сказано, що жінку, наприклад, не можна звільнити, коли в неї є дитина до 3 років, то по проєкту там сказано, якщо жінка перебуває у відпустці по догляду за дитиною, і якщо вона вийшла на один день на роботу, теоретично її можна звільнити, закон дає таке право. Раніше саме 3-річного віку. А тепер лише, якщо відпустку взяла. Пане Георгію, невже ви думаєте, що роботодавці такі підступні? Жінка вийшла на один день на роботу, прервала декретну відпустку і одразу її роботодавець може звільнити? На жаль, в моїй організації ми кожного місяця обробляємо сотні запитів, саме ми надаємо безкоштовну юридичну допомогу, і випадки ще більш кричущі є. Тобто є такі випадки у вашій практиці вже зустрічалися? Так, по всій Україні. Панове, і завершується час нашого ефіру. Я хочу вас ще запитати, на які зміни нового законопроекту ми не звернули уваги, коли аналізували. Що ще є важливе? Буквально, можливо, 2-3 пункти. Робота в нічний час. Вона кричуще викладена в цьому законопроєкті. Чому? Я його зацитую. До працівників, які працюють у нічний час, належать працівники, які працюють не менше, ніж 4 години щоденного робочого часу та не менше, ніж річної норми робочого часу в нічний час. Це говорить про те, що у ті всі заклади, сюди відноситься культура, сюди відноситься галузь обслуговування вся, ті всі навіть наші супермаркети, які працюють до 11 вечора або до 12 ночі, оці люди позбавлені взагалі цих доплат. Такого апріорі бути не може. І якщо ми чітко визначимо, як зацитувала я норму, то майже всі люди, які працюють у нічний час, саме річну норму робочого часу, вони не відпрацюють. І вони позбавляться взагалі навіть тих 20%, які зазначені в проєкті закону. Я б ще коротко додав, що позбавляється профспілкових гарантій захисту працівник. Наприклад, якщо зараз члена профспілки можна звільнити лише за згодою профспілки чи догану там виборному органу можна винести, то даним законом дані повноваження профспілок скасовуються. І що вам відомо, панове, коли відбудеться розгляд зареєстрованого законопроекту у Верховній Раді?
Поки що невідомо. 15-го числа комітет профільної соцполітики рекомендував до розгляду у парламенті два проекти Трудового кодексу і два проекти законів про праці. І зараз формується певна робоча група, як там сказано, з обговорення даних проєктів. І поки що не зрозуміло, коли проєкти опиняться під куполом. Чи залучають представників профспілок, чи входять вони до ось цієї робочої групи, про яку ви говорите? І взагалі, чи зверталося до вас міністерство з пропозицією долучитися до створення нового закону про працю? Насправді, даний проєкт розроблявся за закритими дверима. І, наприклад, Федерації профспілок даний проєкт було надіслано за день до його розгляду Кабміном. Тобто це абсолютно нетранспарентна процедура була. Ну і на завершення, якими будуть дії профспілок? Які ваші наміри? Чи збираєтеся ви і надалі відстоювати свою позицію? Так, звичайно. Президія Федерації профспілкових організацій Чернігівської області вирішила провести мітинг у Чернігові на Алеї Героїв 30 січня о 14 годині. Запрошуємо всіх небайдужих, тому що ці законопроекти, які хоче уряд, щоб вони були прийняті, це загроза для всього саме населення нашої держави. Запрошую всіх на ці заходи. І, пане Георгію, хочу запитати у вас, ще чи надсилали ви свої пропозиції, що саме треба змінити до міністерства? Надто складно робити певні поправки саме до цього тексту законопроекту, адже змінити те, що напряму порушує норми Конституції та норми міжнародного права, неможливо. Тут треба робити комплексний документ, коли сядуть за стіл представники держави, роботодавців, профспілок і саме напрацьовувати в рамках соціального діалогу компромісний варіант. Чернігівська федерація профспілкових організацій області надіслала звернення до наших всіх, хто має відношення до Чернігівської області, народних депутатів, з призовом того, щоб вони не голосували за цей законопроект. Ну і яка реакція народних депутатів? На сьогоднішній день поки реакції ніякої. Поки що не було. Добре, дякую вам, панове, за те, що взяли участь в програмі «Тема дня». Сьогодні в студії ми говорили про новий проект закону про працю. Він зараз знаходиться на розгляді у Верховній Раді. Коли буде розглянутий, поки що невідомо. Ну, слідкуйте, будь ласка, за нашими ефірами. Коли він буде прийнятий, ми обов'язково ще повернемося до цієї теми. Дякую вам за увагу. На все добре.